провалля, ями, гуляюча тротуарна плитка, занедбані лавиці. Так виглядає площа Театральна у самому серці Ужгорода. Це така собі антивізитівка міста. Ну, давно вже потребує. Давним-давно, особливо от цей пам'ятник, весь світ портить. І не перший рік. І будівля, корона, вже могла б бути давно дороблена. І квітів не вистачає. І хотілося б. Плюс сама площа вже не дуже хорошому стані, і там провалилось біля моста. Тому, на жаль, містом потрібно займатися. У самому центрі міста воно трохи хотілося б краще. Набережну зробили дуже красиво, але центр не допрацювали. Ідеальним було, якби весь центр міста вимостили такою гранітною андезитною бруківкою, яка і колись була і прикрашала вулиці міста. Так, тим паче, що можна, до прикладу, спланувати ремонтні роботи таким чином, на мою думку, щоб зняти цю бруківку з тої ж вулиці Української, так, а там зробити асфальтне покриття і перенести бруківку натуральну кам'яну у центр міста, щоб не було такої ситуації, як наразі є, що це цементна бруківка, яка дуже швидко, термін експлуатації її дуже такий короткий, як на мене, і потім ми бачимо те, що як є зараз. Площа Театральна у серці Ужгорода саме на перетині багатьох туристичних маршрутів. Тут відбуваються різні заходи, виступи, розміщені ляльковий театр, а поруч філармонія. Тут відпочивають та гуляють люди, тож її ремонт вже давно на часі. До речі, зараз на завершальній стадії проект щодо капітального ремонту цієї площі. Працюємо, щоб був проект, щоб продовжити капітальний ремонт. Фенсика. Фенсика театральна – це один проект. Фенсика, де в нас знаходиться обласна філармонія. Якщо вже проєкт Фенсика театральна на завершальній стадії, то варто сподіватися, справа матиме рух та наступного року після усіх процедур ремонтні роботи розпочнуться. І центр міста приведуть до ладу.